Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Зустрічайте, спадковий масажист Олександр Олещук з Львівщини. Та ютуб-блогер з Вінниччини Валентин Скрипник. Якщо не повернуться, треба брати. І чути за великими полями. Моє серце просто відчуло. Це був поклик. Дякую. На жаль, війна не оминула жодного українця. І на початку війни померла моя дуже хороша подруга, одногрупниця. Їй було всього 19 років. В неї стався інсульт. Є припущення, що це сталося саме через те, що кожного дня з різних куточків України надходили жахливі новини. Дуже важко усвідомлювати саме те, що у людей, яких по факту все життя попереду, покидається світ так рано. Я знаю, як Валік важко переживав, та й взагалі в голову не вкладається, скільки зараз людей, молодих дівчат і хлопців помирає. Хоча мали прожити довге і щасливе життя. Сьогодні ми хочемо подякувати нашим ЗСУ за те, що у нас є змога писати, співати, творити. Тому що це дуже важливо у такий важкий для нас всіх час. Ми хотіли присвятити нашу пісню Валіковій подрузі. Вона завжди буде в серцях тих, хто її знав і хто її любить. Це дуже сильні, круті хлопці. Шаленіти будете від них. Будь ласка, пам'ятайте. Контролюємо вокал, харизматично, насолоджуємось моментом, добре? Давай. Удачі! Зібрав. As I take your hand and lead you to the dance floor, as the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen, and all it says are goodbyes. I'm never gonna dance again, guilty feet I've got no rhythm, it's not easy to pretend. Ой, я хвилююся. Виглядає.
Призналася, в кого ти закохана? Вовок, я вже казала. Олександр Олещук! Валентин Скрипник! Джентльмени! Яке оригінальне ще одне виконання всесвітньо відомого хіта Джорджа Майкла. Хлопці, я дуже хочу вас почути. Як ви самі? Ви задоволені? Розкажіть. Мені дуже подобається на сцені просто супер виступати. І з Валіком працювати було просто шикарно. Ну, і як на мене, ми досить класно її заспівали. Молодець! Молодець, да. Валентин, а ти що думаєш? Мені абсолютно подобається, як ми виступили. Ну, можливо, там були неточності, але ми кайфанули. Як мали це зробити? Це молодець, і молодець. Неважливо, кого ти вибереш, Надя, ми все одно тебе дуже любимо. Молодці вже. І це теж правильно. На ось на тобі зараз, обирай. А зараз спробуй обери. Пацани, обіцяєте, що не будете ображатися до мене? 100%. 100%. Дякую. Дякую за виконання. Ми не прощаємося ні з ким. Ви знаєте мене, ви знаєте, що ми постійно на зв'язку. Мені здається, що до нокаутів, на мою думку, більш готовий Саш. Олександр, ми тебе вітаємо. Надя зробила свій вибір. Те, що Надя Сашу обрала, це об'єктивно. Він співав краще. Але це не означає, що ти менш круто заспівав. Це правда. Твій куплет був неймовірний, з неймовірним тембром. Дякую тобі. І зараз я сподіваюся, що зараз станеться чудо. Ну, є ризик, що Потап натисне кнопку і забере Валіка до себе. Час пішов. Ой. Почалось. Дуже хочу, щоб Валік прийшов. Не берем. Гарний хлопчина. Час витягнути. Гарно виступав. Я дякую кожному, що і особливо тобі, Надя, що ти повірила в мене. Валентин, ти прекрасний. Дякую тобі. Ці оплески тобі зараз. До зустрічі, ти Валентин. Молодець. Ми чекаємо наступного сезону. Всі тренера, от подивись, ставлять сильних до сильних. Другий шанс треба давати тим, хто буде мати змогу достойно протистояти нашим учасникам, які вже в нас є в нашій команді. Зараз, коли найкращі чоловіки на фронті і усій країні тяжко, кожна крапля тепла і позитиву важлива. І це круто, що голос повертається. Це була ідея Андрія Мацоли, яку усі тренери підтримали, тому що голос має звучати завжди. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».